Вносили зміни до районного бюджету 2020, затверджували цільові програми, обговорювали депутатські запити. На розгляд 48-ї сесії Прилуцької районної ради, яка відбулася 20 травня, виносилося 18 питань. Розпочали з офіціозу. Василь Малик, голова районної ради, привітав новообраного депутата Дмитра Сушка та вручив відповідний документ та своєрідний символ депутатського повноваження – посвідчення і значок. Вітаю. Дякую. Ну, і бажаю спільно з депутатським корпусом попрацювати на благо нашого рідного району. Василь Малик представив депутатському корпусу новообраного голову постійної комісії районної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, зайнятості населення та інвестиційної діяльності. Відтепер відповідну посаду обіймає депутат Сергій Вовченко. Голова районної ради познайомив народних обранців із новопризначеним головним архітектором району Анатолієм Ященком. Від офіційної частини перейшли до робочих питань. Рішення приймали виважено, беручи до уваги всі зауваження та пропозиції. 18 сесійних питань депутати Прилуцької районної ради розглянули за 2 години.